Тетяна Якубець – сильна та вольова жінка. Саме заради сина, який захворів 4 роки назад, почала працювати в таксі задля додаткового заробітку на лікування сина. Брала участь у благодійному забігу, приуроченому до Дня знань, і там перемогла. І кошти, які були зібрані, були пожертвовані сину на ліки. Робить усе заради здоров'я свого синочка.